Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нашої студії. Хочемо привітати вас зі святом, з Днем Незалежності. Це такий привід, що ми сьогодні знаходимося у прямому ранковому ефірі. Раді вітати вас. Сьогодні до нас завітав музикант Костянтин Говорун. І сьогодні у вас хотілося б запитати. Ми питали у миколаївців, у жителів нашої країни. І питаємо у вас, що для вас означає бути українцем і жити в Україні? Ну, що означає? Це означає бути сыном своей земли, в первую очередь, быть тем, кем ты родился, как бы не зря ж считается, что как бы гражданство дается там по земле, по каким еще понятиям? За правом народження. Правильно. И еще я уже забыл. Ну, по сути, да, потому что, ну, так как все-таки мы родились на этой земле, как минимум, мы должны ее любить и уважать. Вот. Чем, собственно, мы занимаемся, будучи, вот, находясь здесь, в Николаеве. Сьогодні ви завітали до нашої студії із подарунком, із музичним подарунком, на якого чекали усі наші глядачі. Ми анонсували у наших соцмережах у Фейсбуці про те, що до нас завітає ранковий гість, який буде презентувати свою пісню, подарунок усім миколаївцям та жителям міста у області. Да, нічого. Декілька слів про пісню, і ми готові вас послухати. Ну, на самом деле, якраз я як істинний николаївець, я ж должен був закончити кораблестроительный институт. И когда я там учился, то вот как ну, нормальную тему, то что мы во внеурочное время занимались музыкой с ребятами. Вот. И вот так вот занимались музыкой, и тогда еще написал песню, когда еще учился в НКИ. Такая песенка «Пісня про очі, між іншим, на рідній нашій українській мові». Ласка, вот так. Просимо. Ух ты. Ти відчуваєш очі на своєму обличчі, ти глянеш небо, в небо де нема надії, але ж ти знаєш, що далеко там, де стане ніччю, жевріє промене відбусок твоєї дії. Та дуже часто так шутаво і бездонних зірках, лише ті помисли, що сам завжди хотів почути, але ж ти бачиш, що тобі затісно жити в світі, твоя душа повинна все сама скоріш відчути. Чому ти дивишся на мене, я одразу бачу в очах твоїх грізну небезпеку вітру. Скажи мені, мабуть, в очах твоїх побачив я загрозливу оману світу, мені вже чесно кажуть, чи вже по барабану. Усі твої інтелігентні гарні звички, чому ж попався я у той ніжний перли шарму? Чому ж на очі гарної твої купився? Ти відчуєш тільки вночі мої очі, мої очі. Ти станеш зірку з неба лиш для мене, лиш для мене. Мої очі, мої очі, ти дістанеш зірку з неба, лиш для мене. Мої очі, мої очі, ти
ти дістанеш зірку з неба лиш для мене. Клас, браво вам, класна дійсно. Пісня. Але ось така дійсно гарна, така інтимна пісня, мабуть, була присвята до когось у цій пісні. Ну, мабуть, так, до якоїсь одногрупниці. Ну так, що це були ті часи, то безумовно, що це було тоді. Пане Костянтине, ось сьогодні святкуємо День Незалежності всією країною, і, мабуть, у вас хочеться запитати зараз, які у вас плани на святкування, чи, можливо, щось запланували, чи у вас є якісь певні свої традиції? То яким буде ваш день сьогодні? Мой день? Ну, наверное, проведем его с семьей, как и обычно. Вот у меня есть двое детей, мальчик, девочка, вот, сын и дочь. Жена. И вот мы, как обычно, у нас есть традиция, мы живем как раз на склоне Южного Буга, и вот мы всегда любим проводить время, гулять возле реки, вот, наслаждаться красивыми закатами. Тобто для вас это семейное свято, День Незалежности? Для меня любой праздник семейный, потому что у меня двое маленьких детей, и у меня, в принципе, нет выбора. Семейный, не семейный, я всегда с ними провожу время. Круто, здорово. Можливо, ви хочете ще якусь пісню презентувати нам, нашим телеглядачам. Або ж, можливо, якесь привітання, або привітання для жителів тобто зараз нашого міста. Чи це буде музичне привітання, чи це буде просто... Ну, я, слышите, не совсем ще, видать, проснувся. Такий у мене такой голос. У меня, ну, це таке часто буває. Обычно до 12 часов дня я не можу, в принципі, розмовляти, тому така от у мене організм просипається. Угу. Творчі люди прокидаються пізно. Да, і от я б лучше, ти сказав таке, ну, ви можете сказати і підіграти собі, да? Такий супровід музичний зробити, імпровізацію. Мені просто дуже сподобалось, як ви граєте. Я не можу просто так. У неї є пристрасть до гітари. У мене пристрасть до музикантів, які грають гарну музику. Ну, не знаю, можна процитувати, я не знаю. Імпровізуємо. Давайте ми розпочнемо. Ми маємо хвилину. Давайте я даю вам біт, я даю вам мелодію, а ви імпровізуєте. Мала пристрасть, тепер викручуйся. Давайте. Я що маю робити? Вітати? Так. А ти мені допомагай. Добре, давай. Давайте. Моя рідна батьківщина, ми тебе вітаємо. Моя рідна Україна, ми тебе любимо. Наша рідна, незалежна. Будь мирною, спокійною, щасливою. Будьмо єдиними і будьмо дружніми. Будьмо незалежними, самовідданими. Залишайтеся разом із Новим Днем і підтримуйте телеканал Миколаїв. Тому що щоранку ми прокидаємося до вас і гарного вам дня сьогодні. Не забувайте, що ми незалежні, ми вільні і ми єдині. Віримо в найкраще майбутнє, робимо краще майбутнє. Бережіть себе і Україну, друзі! І на цій гарній музичній ноті ми дякуємо нашому ранковому гостю.